Коли серед консольних геймерів заходить мова про шутери, обов'язково згадують про Killzone. Це серія, яку називають однією з кращих у своєму жанрі. Поява на світ та прилавках магазинів першої частини була своєрідною відповіддю від Sony, компанії Microsoft та їхньому беззаперечному хіту нульових під назвою Halo, який вийшов у 2001-му ексклюзивно на Xbox Original та дістався до персональних комп'ютерів у 2003-му. За своєю структурою перша частина Killzone – це типовий, навіть вже класичний шутер від першої особи, яких на кожній платформі десятки. Головний герой, маючи у інвентарі 2-3 види зброї та гранати, рухається від точки А до точки Б по рівнях, паралельно знищуючи хвилі ворогів, яких чим ближче до кінця сюжету ставатиме все більше, а набоїв для нашої зброї все менше. Зазвичай розробники таких проєктів основну увагу приділяють ігровому процесу, залишаючи сюжет на другому плані. Шутерів нульових із хорошою історією одиниці. Але яким ж був Killzone? Спіткала його доля інших звичайних шутерів на консолях, чи все ж молодій на той час команді із Guerrilla Games вдалося втримати баланс між сюжетом та ігровим процесом і запропонувати гравцям проект такого рівня, що спробувавши гру один раз, стаєш її фанатом назавжди. Привіт, я Андрій, ви на каналі Таємна Кімната, і сьогодні ми спробуємо розібратись, чи такий хороший Killzone на PlayStation 2, як про нього говорять. У далекому майбутньому людство досягло такого прогресу, що змогло почати колонізацію планет системи Альфа Центавра. У ній існує дві колонії об'єднаних колоніальних націй, що були засновані першими переселенцями із Землі – Інтерпланетарний стратегічний альянс та корпорація Helghan. Друга, володіючи двома планетами – Helghan та Векта, накопичивши достатньо потужностей, почали війну проти Альянсу з метою відокремлення від решти людства. Таким чином, у 2199 році почалась перша позасонячна війна, що тривала 5 років до 2204-го. В результаті Helghan Corporation зазнали поразки, і нечисленні її вцілілі представники змушені були тікати з родючої колонії Векта на суворий та негостинний Helghan, на якому і без бойових дій було складно виживати. Повоєнні часи були надзвичайно складними для хелгастів, які на додачу до суворих умов планети та зруйнованої інфраструктури отримали потужні санкції для своєї колонії. Так тривало не один десяток років, але з кожним новим поколінням жителі Хелгану ставали все більш пристосованими, витривалими та пригніченими. Вони бажали помсти. І у 2347-му вони отримали таку можливість, коли Сколар Візарі, член місцевої адміністрації, здійснив у колонії справжній переворот і оголосив себе одноосібним правителем Хелгану. Він проголосив жителів своєї планети новим видом людини – хелгастами, і встановив ідеологію, за якою вони повинні помститися Інтерпланетарному стратегічному альянсу за десятиліття принижень і досягти панування над усіма існуючими колоніями. Для цього було створено та відправлено до Векти цілу армію, щоб силою відрізати Землю від решти планет. Так, у 2357-му почалась Друга позасонячна війна. Так закінчується зав'язка цієї історії та починається ігровий процес. У першій місії ми беремо під своє керування капітана Іса, абревіатура від Інтерпланетарний стратегічний альянс, на ім'я Ян Темплар, у момент, коли він, перебуваючи в окопі, боронить підступи до столиці Векта-Сіті від хелгастів, які вже почали активну фазу окупації планети. В момент, коли гравець отримує можливість переміщення і робить перші декілька кроків, помічає, що з грою щось не так, і виникає питання, які хочеться задати розробникам напряму. А що сталося із кадрами? Таке відчуття, що гра, яка повинна працювати у 30 кадрів, працює на 20, а в окремих місцях і то менше. Грати можна, але з відчуттям дискомфорту, з відчуттям приторможення, коли ти бачиш ворога і хочеш зробити точний постріл. Мусиш доволі довго прицілюватись не тому, що ворог далеко чи занадто малий, а тому, що усе відбувається ривками. Але це ще не все. У Killzone зразка 2004-го, крім низької частоти кадрів, є ще одна проблема, і пов'язана вона із текстурами. Варто бути готовим до того, що, переміщуючись по будь-якій локації,
Ви часто натикатиметесь на нечіткі об'єкти та частини ландшафту, а кольорове місиво, яке лише через декілька секунд стане більш-менш схожим на те, чим його задумував розробник. Перший час я думав, що це лише у мене щось пішло не за планом, і чи через консоль, чи конкретно із моїм диском щось не так, але відправившись досліджувати це питання у інтернет, виявив, що я такий далеко не один. Існує ціла маса записів інших гравців, які також граючи у Killzone, зустрілись як із вище згаданими, так і з багатьма іншими багами чи проблемами. А це ще одне підтвердження того факту, що з технічною частиною у Killzone є проблеми. І хоч гра залишається повноцінним проектом, який можна спокійно завершити від початку до кінця, відчувається, що в молодій на той час команді із Guerrilla Games розробка дебютного для них власного великого проекту для нової на той час PlayStation 2 давалась із труднощами, чого вони самі в принципі й не приховують. Ну і раз я вже почав розповідь про свої враження із негативного боку, із мінусів проекту, продовжу цю лінію далі, а про позитивну частину, про речі, які особисто мене порадували, розповім у кінці. Якщо вам раптом могло здатись, що після проблем із кадрами та текстурами вже все втрачено, не панікуйте. Усе не так страшно, як здається на перший погляд, просто дослухайте до кінця. Так от, в плані ігрового процесу є декілька речей, які особисто мене під час проходження дуже нервували, і одна із них це доволі тупенькі, як на мене, компаньйони. Всього у грі присутні 4 персонажі на вибір, за яких можна проходити сюжет. Але хоч ми і вибираємо в меню перед початком завдання когось одного, ми вибираємо, ким ми будемо керувати особисто, а інші троє завжди будуть рухатись поруч з загоном. Проблема в тому, що вони ніколи не йдуть у бій першими, а постійно сунуться слідом за нашим персонажем. А так як вороги в 90% випадків атакують хвилями, не варто чекати, що вони будуть нам допомагати до того моменту, поки ви не приведете ворогів до них поближче, або хтось не почне стріляти прямо по них, і це дуже нервує. В якийсь момент проходження я навіть напрацював тактику, що при появі великої кількості хелгастів потрібно швидко чим ближче до них підбігти, щоб заагрити, і тікати подалі, щоб вороги почали атакувати мій загін. Тільки в такому випадку можна розраховувати на їх допомогу в бою. Кожен із доступних нам 4 персонажів має свої хоч мінімальні, але особливості, які проявляються у стартовому типі озброєння, кількості здоров'я та невеличкими секретами на рівнях, які за задумом повинні урізноманітнити нединамічний та доволі одноманітний ігровий процес. І ось що я маю на увазі. Вибравши за ігрового персонажа, для прикладу, Люгер, дівчину в темному костюмі в стилі Splinter Cell, яка усім своїм виглядом говорить про те, що її стилем бою є стелс, відкривається можливість користування невеличкими секретними проходами, які дозволяють обійти ворогів або місця їх скупчення збоку. Щоправда, за увесь час проходження я знайшов лише 3 такі лази і зміг скористатись лише одним. Це зовсім не обов'язкова функція, і усі рівні спокійно проходяться і без їх використання. Точно така ж ситуація із персонажем на ім'я Грегор Хака, який є наполовину людиною і наполовину хелгастом, підтвердженням чого є темно-зелений колір шкіри. Хелгасти розробили спеціальні міни, які певним чином ідентифікують того, хто проходить через промені лазера. А так як Хакка є людиною лише наполовину, він спокійно може проходити через подібні пастки. І тут така ж ситуація, як і з секретними проходами для Люгер. За усю гру їх можна знайти всього декілька, і їх використання зовсім не обов'язкове. Хоча варто віддати розробникам належне. Вони намагались хоч якось урізноманітнити доволі одноманітний ігровий процес, який в більшості своїй складається із знищення хвиль ворогів, які обов'язково переміщуються бандою, та відкриванням дверей і різних перепон, які заважають нашим компаньйонам просуватись по рівнях. Більше уваги хочеться приділити локаціям та системі чекпоінтів. Якось так сталося, що перші рівні у Killzone – це в основному вулиці міста, торгові центри та інші максимально урбаністичні локації. І якщо ви, так як і я, перед проходженням основної гри спочатку пройшли демоверсію, вам може здатись, що усі локації у грі сірі та одноманітні, і це буде помилкою. В певний момент, коли по сюжету наші герої покидають околиці міста і опиняються в болотах, ігрові локації стають більш колоритними, і кожна наступна красивіша та більш атмосферна за попередню, чого вартий хоча б зимовий рівень на вершині гори.
Рівні у Killzone відрізняються один від одного як за розміром, так і за часом, який потрібно витратити для їх проходження. Якщо на початку для проходження рівня потрібно від 3 до 10 хвилин, то під кінець трапляються і такі, що потребують добрих 40 хвилин вашого дорогоцінного часу. Ну, принаймні в мене це займало саме таку кількість часу. Якби ви запитали, звідки у мене такі точні дані, я б відповів, що усе завдяки статистичним даним, які демонструються гравцю по завершенню кожного рівня. І все б нічого, якби на великих рівнях були рівномірно розставлені чекпоінти, які допомагали б розподілити складність і не примушували десяток разів починати великий рівень спочатку, якщо ви застрягли і не можете пройти якийсь момент, для прикладу на середині локації. На практиці ж виходить, що гравець змушений далеко не один раз заново починати рівень, і по декілька десятків хвилин йти до місця, на якому зупинився, щоб зробити ще одну спробу. Як я вже раніше згадував, вороги переміщуються тільки кубками і доволі смішно спостерігати за їх появою, коли зовсім випадково виявляється, що блукаючи по рівню, ти натрапив на місце їх респауну, яке, як виявляється, не дуже то й старались добре замаскувати. А що взагалі можна сказати про хелгастів? Це солдати, які не виділяються якимись особливими вміннями, і скоріше за все різноманітні тактики ведення бою їм невідомі. А якщо Сколар Візарі методами своєї пропаганди їх чомусь і навчав, то основна маса хелгастів цей урок прогуляла, бо у 90% випадків атакують вони тупо в лоб. Чому саме 90% запитаєте ви? Все ж є один вид солдатів, які здатні змусити вас понервувати. І якщо першими вам на думку спали літаючі парами дрони або важка техніка, то ви помиляєтесь. Найстрашнішим та таким, що здатним попсувати гравцю нервові клітини видом ворогів, є чортові мужики з гранатометами. Якщо десь раптом краєм вуха ви почули ледь чутний хлопок, і його причиною були не ви, знайте, вас вже засікли, і подаруночок від хелгастів уже на півдорозі. І якщо заряд приземлиться поруч, це одразу мінус половина здоров'я, а при прямому влучанні гарантовано можна починати рівень заново. Наслідки будуть фатальними. І саме через них я раніше сказав, що проходження окремих рівнів займало у мене добрих 40 хвилин, і це вже не рахуючи загальної кількості спроб. Самі по собі хелгасти, а точніше їх вигляд, став візитною карткою гри, яка згодом все ж стала серією. Яскраво помаранчеві очі солдата в протигазі – це невід'ємний атрибут Killzone. І ось так плавно ми переходимо від речей, що у грі викликають питання, до того, за що особисто я полюбив цей світ. Коли вперше вставляєш диск із грою в консоль, ти навіть не уявляєш, що тебе очікує. І перше, з чим ти зустрічаєшся, це доволі похмура палітра кольорів, яка одразу дає зрозуміти, що світ майбутнього не такий дружній, яким ми його собі уявляємо. Ну, принаймні конкретно така його інтерпретація. Світ Killzone має свою унікальну атмосферу та стиль, який відчувається буквально в усьому, що ми зустрічаємо як гравці, починаючи від вже згаданої палітри кольорів і закінчуючи дизайном зброї та техніки. Ще один сильний бік гри – це музика, автором якої став Йоріс Деман, голландський композитор, який, на мою скромну думку, впорався із поставленим завданням на відмінно. Музичний супровід у Killzone створює точно ту атмосферу, яку очікуєш відчути, досліджуючи світ сповнений страждань та ненависті. Хоча є одне але. Під час проходження музика на достатньому рівні грає лише в стартовому меню та під час заставок закінчення рівня та смерті. В усіх інших випадках її майже не чути. Так, я викручував повзунок гучності наповну, бо роблю так завжди, але якось кардинально ситуацію це не змінювало. І доволі часто на рівнях ти ловиш себе на думці, що нічого, крім звуків пострілів та окремих фраз персонажів, не чути. Майже повна тиша. Єдина мелодія, яку я запам'ятав і яка мені дуже сподобалась, це композиція, що лунає після смерті персонажа і сповіщає нас, що місію провалено. Триває вона всього трошки більше хвилини, але вона варта того, щоб з нею ознайомитись. Зараз я скажу доволі абсурдні слова, але часом у Killzone хочеться померти лише для того, щоб знову почути цю чудову мелодію.
Так що ж ми маємо у підсумку? А у підсумку перед нами доволі непоганий проект епохи нульових, який особисто я раджу для ознайомлення, якщо ви також до цього часу не познайомились із світом Killzone. Я не просто так уточнив, що це гра свого часу, бо важливо розуміти, що в ту епоху, в нульові, переважна маса шутерів, а особливо консольних, це ігри про стрілянину та вибухи по типу Doom та Quake, які важко назвати сюжетними. А от у випадку із Killzone з боку розробників була спроба зробити ставку саме на історію. Хоч сюжет у грі максимально лінійний та простий, він є, і крім цього світ має передісторію, з якою цікаво ознайомитись навіть поза рамками гри. Мають свої характери і персонажі, які в процесі гри поводять себе дуже стримано, але у катсценах дають волю емоціям. І це те, чого в більшості шутерів тих часів не було. Жодного слова я поки що не сказав про мультиплеєр, про який все ж варто згадати. Багатокористувацька гра включає в себе 6 режимів гри на 8 мапах, де хелгасти борються із альянсом у кількості до 16 гравців за матч. Побігати можна як з реальними гравцями, так і з ботами, за наявність яких розробникам варто подякувати окремо. У наш час вже не вийде без шаманства зіграти у справжній мультиплеєр через мережу, але увімкнувши гру з ботами та покликавши друга, який може грати одночасно із вами через сплітскрін, можна непогано розважитись після завершення сюжетної частини гри. А тепер спробуємо відповісти на ключове питання, із якого починалась уся ця історія. Чи змогли Guerrilla Games на пару із Sony, випустивши Killzone, скласти конкуренцію Microsoft із їхнім Halo? Зі свого боку скажу, що ні. Halo була першою грою, яку я пройшов у дитинстві на ПК, і до цього часу вона залишається одним із кращих проєктів, у які я грав. Детальніше про знайомство із грою мого дитинства можна ознайомитись, переглянувши відповідне відео на каналі. Порівнюючи ці два проекти, з якого боку не поглянь, а Killzone весь час чогось не вистачає. Але це ще не робить її проектом, по який можна сміло пропускати. Навпаки, 2 листопада 2004-го можна вважати тим днем, коли на світі стало на одну цікаву ігрову серію більше. Це день народження Killzone. Серії, яка за довгий час свого існування відвідала не одну платформу та покоління ігрових консолей. І хто знає, можливо, одна із наступних частин зуміла стати саме тим проектом, який показав конкурентам-розробникам та гравцям, яким повинен бути справжній консольний шутер. А так це чи ні, ви зможете дізнатись у наступних відео, які ви точно не пропустите, якщо підпишетесь на канал, якщо опинились тут вперше. А я дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюсь, вам сподобалась моя розповідь про Killzone на PlayStation 2. І як завжди буду радий почути ваші думки у коментарях. А з вами був Андрій. До зустрічі у наступних відео.